Доброго вечора, шановні українці! Хочу доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за 15 березня 2022 року. З 9 погоджених гуманітарних коридорів спрацювало 7. Всього за допомогою гуманітарних коридорів нам вдалося сьогодні врятувати 28 893 людини із заблокованих міст. Це найперше Донецька область. По коридору з Маріуполя врятувалося близько 20 тисяч людей. З міста Маріуполь в напрямку міста Запоріжжя через Бердянськ, Мангуш і інші населені пункти сьогодні виїхало більше 4 тисяч приватних авто, з яких 570 уже прибули у місто Запоріжжя. Інші залишились на нічліг в місті Бердянськ та інших населених пунктах Запорізької та Донецької областей. В обох містах їм надається посильна необхідна допомога. Хочу звернути увагу на те, що зараз російські ЗМІ атакують людей, які виїхали по гуманітарному коридору з Маріуполя. Пропагандисти вимагають на камеру розповісти, як полк Азов не випускав мирних мешканців із міста. Замість того, щоб дати спокій маріупольцям, які через постійні обстріли російської артилерії та бомбардувань авіації виживали в укриттях без тепла, світла, їжі та води, вони ліплять черговий фейк. Єдина причина, з якої українські військові просили повернутися до міста, це обстріли з боку Російської Федерації, які не припинялися, незважаючи на домовленість про режим тиші. Як тільки військові отримали підтвердження, що проїзд коридором можливий, він був дозволений. У той час, коли іноземні журналісти гинуть від російських куль, намагаючись висвітлювати правду, що відбувається в Україні, російські пропагандисти вдаються до будь-яких аморальних вчинків, щоб створити чергову брехню. Ми також звертаємось до усіх журналістів, які чекають на коментарі маріупольців. Будь ласка, дайте людям побути наодинці зі своїми родинами. Вони пережили страшне випробування і мають право на спокій. Далі про результати роботи гуманітарних коридорів на Сумському напрямку. Сумська область. Евакуйовано 8533 людини. З міста Суми – це 6950, з міста Тростянець – 140, з міста Лебедин – 113, з міста Шостка – 166 і з міста Конотоп – це 1084 людини. Харківська область. Евакуйовано 320 підопічних та працівників Оскільського психоневрологічного пансіонату. Попри домовленості, сьогодні залишився заблокований в місті Бердянськ гуманітарний конвой з автобусами для евакуації з Маріуполя людей, в тому числі громадян Туреччини та Греції, які не мають власного транспорту. Систематичні порушення режиму тиші з боку окупаційних військ вже вдруге не дозволили провести евакуацію людей з сіл Богданівка і Нова Богданівка, села Бобрик у Київській області. Завтра ми плануємо продовжити роботу гуманітарного коридору для Маріуполя, а також розпочати евакуацію людей з міста Ізюм. У зв'язку з введенням цілодобового комендантського часу евакуація в Київській області завтра, на жаль, проводитись не буде. Ми також докладаємо усіх зусиль, щоб звільнити незаконно утримуваних окупаційними військами представників нашого місцевого самоврядування. Залишається в примусовому полоні мелітопольський голова Іван Федоров. Намагаємось отримати більш повну інформацію про місце знаходження Дніпрорудненського міського голови Євгена Матвієва та Сергія Прийми, яких окупанти викрали 13 березня. І черговий терористичний акт Росії проти українського народу. Обласна лікарня інтенсивного лікування в Маріуполі. Сьогодні окупанти зігнали в приміщення обласної лікарні інтенсивного лікування близько 400 людей, рівно як і лікарів, і медперсонал, і утримують їх як заручників. Я вкотре звертаюся до міжнародної спільноти побачити і почути, що відбувається сьогодні в Маріуполі. Росія – держава-терорист. Ми вимагаємо визнати Росію державою-терористом.
а всю міжнародну спільноту сконцентрувати свої зусилля на звільненні заручників, на звільненні лікарів, медичного персоналу, працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, всіх тих, хто рятує нам життя. Давайте врятуємо їх разом. А ми будемо продовжувати свою роботу. Ми ще на день стаємо ближче до перемоги. Тримаймось, підтримуємо один одного. Все буде добре. Слава Україні!